Радість жартів додає нам завжди і пригадує, що ми всі люди. Що є найважчим у служінні? Певно, рішення. Глибші рішення. Бо ми рішаємо не лише про якісь адміністративні речі, але про життя людей. Особливо, коли йдеться про священників, наприклад, їхнє призначення чи переміщення. Це є досить важливі для мене рішення. Чим є синод єпископів? Перш за все, нагодою зустрітися з цілою церквою, домашньою церквою України, яку я стараюся, звичайно, навіть особливо тепер, в час війни, часто відвідувати. Але перш за все, це є зустріч тих, які відповідальні за дорогу служіння нашої цілої церкви глобально. Як це бути єпископом такої великої єпархії? Через присутність. Я стараюся кожного тижня бути в іншій громаді, крім раз на місяць, щоб з катедри бути, щоб вони не забули, що я ще маю своє місце, власне, в околиці Клівленд. Але вона справді, вона різноманітна. Вона починається від озера Ірі в Клівленд, кінчається на островах Кі-Уест Флориди. Так що я всіх щиро запрошую приїхати до нас на Флориду. Часто сповідаєте? Я стараюся, коли відвідую парохію, я просив їх, щоб вони не міняли розкладу богослужіння. Як знаєте, в наших церквах дуже часто є і англійська, і українська божественна літургія. Коли ми не раз, як приїжджає владика, робимо разом, маємо обличчя, о, велика громада, але це може бути 30 осіб, скажімо, на англійській, а 150 на українській. Так що я прошу їх, щоб вони були, лишилися так, як є. І коли роблю канонічні візитації, я не лише стараюся знайти час на сповідь, але я також відвідую хворих в них вдома, будь-то в лікарні, я прошу отця. А ще одною запорукою мого бувшого ректора в Стенфорді було, щоб іти і в кожній парафії попросити по декілька імен загублених овець наших громад. Ті, які колись були членами, але з одної чи з другої причини почали не ходити. Я думаю, що наш архієрейський омофор є пригадкою для мене, що я повинен в першу чергу шукати їх. І я вже мав нагоду в одному чи в другому місці, хоча й задзвонити до них і сказати, що я є присутній. Якщо вони бажають, я з ними готовий зустрітись. Що шукають американці в українській греко-католицькій церкві? Вони віднаходять це, чого ми всі шукаємо. Перш за все, містерії молитви. І, безсумнівно, наш візантійський обряд, наша літургія дозволяє їм це знайти. Друге, вони шукають маленької громади. Ми дуже часто в нашій церкві хотіли би бути великими громадами. Але коли питаєте ті мега-церкви, вони кажуть, ми хочемо бути громадою, які знають один одного, які служать один одному. Дуже часто вони, власне, віддзеркалюють наші громади поза межами України. Єпископа Бог чує швидше? Я думаю, Бог нас всіх чує однаково. Але в цікавий спосіб маронітські єпископи це переказують. Вони дуже часто походять, власне, з їхнього монашого чину. І коли вони мають ті свої каптури, і коли вони є монахами, вони мають мати закриті вуха, щоб бути відкритим до Бога. А кажуть, що коли стають єпископами з того чину, вони відкривають вуха, щоб можна було чути голос людей і перенести їх перед престіл Божий. Можливо прийти до вас з критикою? Безсумнівно. Наші люди, власне, не бояться. Не раз, коли маємо навіть офіційні візитації, особливо тепер, коли йдеться про захист дітей, вони питають, чи є безпосередній доступ до владики. А в нас кажуть, в нас потрафить задзвонити кожен пересічна особа, щоб знайти можливі зустрічі. Але я надіюся, що навіть це докоряння, воно є для того, щоб покращити обставини, а не лише само в собі докоряння. Як допомагаєте священнику, що вигорів? Перш за все запитати йому, як йому помогти. Друге, навіть коли прийде час, можливість дати йому час відпочинку, щоб він на якийсь час міг відійти від активного служіння і просто подбати про себе. Якщо він буде здоровий, він зможе помогти тим, кому він служить. Звідки єпархія має покликання? Цікавим є, що, власне, єпархія Святого Йосафата, вона має, думаю, в американському контексті найбільш таку мозаїку. Ми ще маємо досить велике число священників, які виростали і родилися в Америці. Маємо, очевидно, велике число наших молодих отців, які приїхали служити в Америці разом з нашими міграціями, але також починають бути приклади покликань, які починаються з поза меж нашої церкви. Тих, про яких ми говорили, чужинці, чому вони шукають нашої церкви, бо вони відчуваються добре в ній, і, власне, вони стають навіть членами, чи діаконами, чи маємо вже приклади двох священників. Мені є це приємно чути, бо це доказ, що та церква є жива. Любите жартувати? Можна з вами пожартувати? І чи можна з вас пожартувати? Безсумнівно, всі три.
Я дуже радість жартів додає нам завжди і пригадую, що ми всі є люди.